Друзі, всім привіт! Прикиньте собі таку ситуацію. Ми порекомендували автомобіль з OLX. Ну, начебто, що тут страшного з OLX машину порекомендувати? Та справа в тому, що машини в OLX це 2,5-3 тисячі доларів, навіть 5 проскакують. А тут машина 40+. Я вже не кажу про машини там 600-700-500 доларів. От так от. 40+, OLX. Ну, для нас це був такий трохи надлом судьби. І це був перший стереотип. І взагалі це відео руйнує всі стереотипи, що у нас є в компанії. Другий стереотип – це цей автомобіль ми порекомендували, ми його затвердили, після цього ми завезли його до офіціалів на Volvo, а Volvo взяли і запороли діагностику цього автомобіля. Але про все трошечки по порядку і з самого початку. Друзі, перед тим, як ми почнемо всю цю історію, ми на одному з минулих відео започаткували дуже цікаву, ну, панамі, ми переглядом бачимо, що це не проматують, а значить це цікаво. А цікаво – це відповідь на ваші попередні запитання. І кому, до речі, не цікаво, можете промотати, але проти статистики не попреш. І якщо люди це дивляться, значить вам це цікаво. Тому зараз будуть відповіді на коментарі. Що у нас, які коментарі? Ну, вам читати про цей, про чорний екран, про квадрат Левіча, найбільше коментарів? Відповім. Про Малевича запам'ятав, відповім. Взагалі. З чогось почнемо цікаво. Так, що і дарма всрав добру тачку, є константа, чесний пробіг, і від неї похідна стан автомобіля. Коротше, комент про те, що ми в Пасаті засрали нормальну машину. Для початку відповідаю на комент про Малевича. Друзі, так, знаємо, так, пролюбили, порушили наш алгоритм, той, що у нас є і наприкінці, там скільки, 1,5 хвилини, чорний квадрат, ауел сам. Винуватих знайшли, по попі надавали. Це із-за того, що я не передивився, це із-за того, що не проконтролювали, але я дуже вам дякую, що ви додивилися до кінця, бо саме в кінці там не вистачило цього, і тому пролюбили, вибачайте, зараз будемо більш ретельно контролювати все те, що буде виходити на ефір. Тому що я розумію, що ми, по-перше, крадемо ваш час, а вам величезне дякую за ваш час. Що стосовується про Passat і то, що ми його засрали, друзі, ми його не засрали, ми відразу сказали, що за ці кошти це от такенна покупка. Але у нас в компанії є інші принципи. У нас в компанії є такі розуміння, як формула щастя. Тобто ми людям повинні дарувати мрію, ми повинні дарувати щастя. А в цієї формулі щастя нема. Якщо ви цього не зрозуміли, то, напевно, ви або не наш цільовий клієнт, або я цього не доніс. Тому більш детально я розповім. Коли людина купує автомобіль по низу ринка і розуміє, що плюс-мінус по техніці він нормальний, але з такими недоліками. Друзі, оцій формули щастя не буде. Чому так? Тому що купуєш цей автомобіль і потім їдеш його лагодить на СТО. Чи буде у вас задоволення, а потім ще якийсь там, ага, де ви взяли цей автомобіль? А нам їм порадили, там автоподборщики. Що автоподборщики? Та подивиться, тут говно, тут тече. Як це можна було взагалі порадити, друзі? У нас отакого, отаких відгуків, де вам почнуть казлить нас в першу чергу за те, що ми вам це обрали. З точки зору технічної, якщо людина досвідчена, і з точки зору, якщо людина сам це може зробити, машина класна, але з точки зору щастя, тут щастя в цій формулі не буде. Яке наступне запитання, сподіваюсь, тут я дав розгорнуту відповідь. Там ще був змістовний комент, цікавий, правильний, про те, що ми про стан ДСГ, не сказали ні одного слова. Так, да, про ДСГ. Тут треба зазначити те, що цього не було в відео, але, ну, я розповім. По-перше, Антон дуже розчарований тим, що він не змог продіагностувати сам маховік двохмасовий. Машина приїхала гаряча, а це треба робити на холодне. Як це відбувається, які стуки, я вам зараз покажу на одному з відео. Так важливо на Volkswagen з коробками DSG мокрий просити холодний старт. Слышен звук стучащого маховика, і це можна услышать в большинстве случаев только на холодную. Такое побрякивание. Тук-тук-тук. Вот. Только что было. А это затраты, это гроши.
Так, це не Alltrek, це Volkswagen іншої категорії, це американець і там трохи інакша коробка, але маховік, стук, я думаю, ми вам донесли. Це перший момент. До речі, усно людині все було проговорено і як з'ясувати, чи стучить маховік, чи ні, що у нього з самою коробкою, все було проговорено. З коробкою, до речі, там все добре. І це не вважаючи на те, що людина цим причепом іноді тягав таку невеличку 6-метрову лодочку на фаркопчики. Це так було розповіли, але з коробкою там плюс-мінус все добре. І, до речі, у мене за вас величезна гордість. Чому? Тому що взагалі ви звертаєте увагу на такі моменти, як «А в якому стані коробка DSG?» Я дуже радий тому, що у нас освічені люди, тому що ви розумієте, що на це треба звертати увагу. Ну, а у нас відео цього не було, тому що там, ну, по-перше, оператори цього не знімали. Це, типа, не цікаво для сюжету, хоча це дуже важливо для контенту. Тому так, в цьому відео про DSG нічого не було, тому що, ну, в принципі, ніхто нічого не зняв. Але усно людині все розповіли, все розказали, все показали, і людина точно отримала всю інформацію. Ну, а тепер, як обіцяв, продовження самої історії. І від себе скажу чесно, це завершення історії про Hyundai Palisade, але це відео, воно розкриває зовсім іншу тему, зовсім іншу історію, але і Palisade саме цим автомобілем був закрит. Ну, чому ми не змогли закрити історію з Palisade? Ми, чесно кажучи, здалися, ми не змогли знайти в Україні нормального цілого класного Palisade, так, щоб він був і по техніці класний, і по кузову. Ну, у замовника були, є певні вимоги від цього автомобіля, і жоден автомобіль не відповідав цим вимогам. Тому ми переключилися на Volvo. Тепер, що стосовно двигунів Volvo, то, що Саша не хотів розглядати спочатку до 2018 року, там дійсно були моменти з двохлітровим дізелем, але це все пофіксили після 2018 року, і тут же можна розглядати. І зараз у нас історія така, що є офіційний автомобіль, що продається в Україні. Поїхали дивитися. Всім доброго дня. Сьогодні на огляді XC90, дизельна дволітрова, семимісна, комплектація Momentum, 18 рік, вартість оголошена 35 500 машинки пробіг, 95 тисяч кілометрів заявлений. Щось тут по зазорах одразу, по дверцятах, маю трохи запитань, якісь вони не ідеальні. По блок-фарі, по фонарю, по цьому, там теж не дуже, тут краще з цієї сторони трохи. Тут теж одразу показую, бачимо запотівше дзеркало, вставка, точніше, півторіоча капота. Починаємо по склу, як завжди. Маємо тут 18 рік, Volvo, оригінал. Є надколи, але розтріскувань не бачу. Вона має битися десь мікрон 120, заводське забарвлення. Зараз будемо бачити. Тут навіть 150. Мені не подобається, як встановлений рейлінг ось тут. Дуже великий зазор, таке відчуття, що він переставлявся, від'єднувався. Ну, якось так трохи пластик гупає. Так, до речі, по накладці, по цій от, це у нас пластик, і тут бачу трошечки такий нюанс. Нюанс заключається в тому, що або таке літьє і фарбування заводське, або його перефарбовують, що більше, так скажемо, тут ймовірно. Шагрін трохи відрізняється, бачу. Бампер фарбувався. Бачу, не оригінальний шагрін. Крило 154, кольоровий метал 155. Крило у нас все фарбовано для порівняння. Зараз покажу іншу сторону. 115. Шагрін теж трохи відрізняється. Ось бачу сліди ремонту. Питання з приводу перефарбування показую. Ось уголок. Ось це фарба нова зверху, а внизу фарба стара. Дверка 130, 146,
114, 120. Цікаво дуже. 129. Так в розброс. Вольво так не фарбує. Я ось тут бачу шагрінь неоригінальну на дверці. Її просто заполірували в нулі. Камера це не передасть. Маю запитання до неї. Ось тут бачимо, ось така є маленька-маленька ось така точка. Воно трошечки тут щось корозує. А ну-ка, істина. Ось бачимо, відвертався цей болт. Бачу подряпини на петельки. І бачу самі кріплення петельки, болти, вони крутилися. Так само і знизу. Я бачу, що воно крутилося. Ось тут же нема ось пунктика такого, резиночка тут. Щось тут по ній було, ого, а тут що? А тут у нас сміттячко, гляньте, сміттячко. Здувається і краска відпадає. Ну, здрасте. У нас тут прийом красився. Бачимо те, що дверка підтирає. Показую. Ось дверка підтирає і залишає такі сліди. Пофарбовано, зроблено достатньо гарно, але вона фарбована. Ось бачу, як, знову ж таки, приклад того, що вона фарбувалася. Ось фільмую, бачите? Ось таке, ось таку шагрінь завод Вольво не робить. Сміття. Добре, можна сказати, сміття, типу, то таке. Ось тут якісь питання. Сміття, ось шагрінь не та. Тобто це людина робила це все. Це робила все людина і фарбувала її людина. Дверцята тут, це не завод, вона фарбована. Стійки зараз продовжу. Ух, добрий вечір. Дивимось. Ну тут у нас шпакло. Ось тут фарбовано. Ну це видно оком таким невооруженим, так скажемо. Ось видно. Теж наклейка, нижня частина ось тут. Вона заклеїлась. Ось видно. Ось тут заклеїлась. І отак фарбувалася. Ось тут вище вже нема. Тобто вона сюди точно отримала. А, та добрий. І тут дверка. Ой, як гарно. До речі, ось ситуація, коли люди знімають дверки і потім прокрашують, типу, болти, щоб не було питань. Шагрінь, я думаю, видно, дверка і по внутрішній частині фарбувалась. Вона знімалась, вона не звідси. Тут так само. Зроблено достатньо якісно. Прибор, як то кажуть, покрасять в прибор. Ні, я вам кажу, ця дверка фарбувалась 200% і віднімалась, робилась. Чую отак пальцем, коли проводжу по рібру, що це все роблено, фарбовано. Накладка ця теж фарбувалась. Я думаю, ось тут буде видно сліди. Бачите, барог більше за все, він теж фарбований. Да, бачу фарбований, ось ця накладка 150. Фарбована ось тут стійка. І вона ось тут трохи як вичавлена, вигнута. Петлі тут мінялись. Їдемо сюди, ще раз показую. Є от сліди, ось так, як це все знімалося. Ось є зміщення. Ось тут, бачите, да? Болти пофарбовані. Тут теж фарбувалося, я бачу. Ось тут ремонт був. Ух ти, а ось тут у нас шпаклівочка. Ось тут у нас теж ремонт. Зазор показую. Ось тут ця накладка, тут просто дірка. Я думаю, видно, тут площину не вивели. І тому така ситуація. Ось тут бачу якусь м'ятинку, бачу, що і тут у нас щось фарбувалося. У нас тут прийом повністю покрашений. Ось бачу, до речі, сліди ремонту. Трохи фарби лишили після себе. Сміття, як завжди. Так, по накладці сказав, ось видно, десь теж косяки, як воно пофарбовано. Тут ремонтовано. Може навіть і замінено. Будемо дивитись далі. 260. Тут вже в привод не вийшло. Форточку більше за все її знімали. Да, тому що тут я не бачу слідів проклеювання. Ось сміття, не прокрас. Ось тут як апельсинова курочка, ось така от під форточкою. Теж сліди переходу, фарбування. Ух, нічого собі. Підкрилок, він якийсь видутий. Бачу, що він від'єднувався, він відкручувався. Ось це не зазор теж. Він або замінювався, або він ремонтувався. Щось тут по ньому має бути. Брузгавік є, не зовсім на місці. Тут маємо подряпини по нижній частині. В общем, запираємо відділення, цих для хранення заблокирован пін-кодом. Кришку ми не відкроємо, мили машину і, кажуть, поставили якийсь пароль. Кришку ми не відкроємо. Понять, що тут було по задній часті, вопроси якісь по фонарю, я не скажу. Віжу, він стоїть не в зазорі. Так, по бамперу, їдемо далі, все. Накладка теж я бачу, ось вона фарбувалася, парктроніки. Теж вони тут мали бути чорними, оці от резиночки, а стали сріблястими. Вихлопна труба більш-менш чиста. Пластик, ось отражатель, він тут бовтається, показую. Бачите, да? Щоб не тріснув, не буду чіпати. Бампер теж цей ремонтувався. Ух ти. Коротше, у нас заднє крило ще це.
Воно у нас так само ремонтоване. Кришечка, оця кришечка, вона тут, коротше, кріплення тут зломано. Я вам хотів би показати зараз. Все, відкрив. Ось цей пиптик, він виламався. Ось тут є сліди переходу. Ось така корочка апельсинова. От, ось тут перехід робили, але це все виймали. Я думаю, коли вони виймали і збирали, вони трохи тут пошкодили кріплення цієї пимтіка, цього, що тримає кришку, замок, називаємо його так, і він туди провалився. Тобто бак зараз не закривається. Цікаво, у нас тут, до речі, форточка ця теж знімалася, коли робився ремонт, робилось фарбування. Пофарбовано, ну так собі. Накладка тут не стоїть по зазору, вона назовні так трохи тут повтається. Вона тут не прикріплена, можливо, зломана, тому і не прикріплена. Я думаю, там щось було по ній дуже цікаве. Не просто так ця кришка не відкривається. Якщо б я зміг її відкрити, я би хоча б якось подивився, наскільки там їй прилетіло. Ось перехід, ось тут робили, тобто по наружечки. Поріг. Щось по порігу робилось з тієї сторони, накладочки там знімалися і фарбувалися, замінювалися, скоріше за все, і поріг і теж там був заламаний, 100%. О, а тепер плюс-мінус показую, як не ремонтована от петелька, яку не знімали. Ось, вокруг петлі є непрокрас. Бачимо, нема ніякого моменту, типу, що її знімали. Крило не замінено, але по крилу ми тут бачимо ось таку ситуацію підкапану. Так само і по накладці. По накладці теж бачимо тут нюанс. Тут треба її перефарбувати. По факту, що ми маємо? По факту ми маємо передній бампер попісочений, капот попісочений. Пофарбована у нас ця ліва сторона і весь лівий проєм у нас пофарбований. Є шпаклівка в проємі, тому, на жаль, на даному етапі далі цю машинку до огляду рекомендувати не можу. Ух ти, made in Ukraine. Слушай, ну я думаю, це точно. По стартеру тут хтось щось вже робив. Тут шильдик сам за себе говорить. Made in Ukraine. Конкретно в цьому автомобілі по состоянию кузова я вижу один большой плюс. Вот он находится вот здесь, этот большой плюс. Два задніх крила зі шпаклівкою. І замінені дві дверки по лівій стороні, водійська, пасажирська, типу в прилад пофарбовано. І пофарбовано ще переднє ліве крило. Це не саме погане те, що там в проймі, по порогу. Я думаю, тут далі на СТО можна було побачити, тільки питання навіщо. Вона добряче так отримала, тому що пройом шпаклювався, стічка трохи підтягувалась, петельки на дверях замінювалися. Ну, короче, це біток. Ну, я думав, там реально одна крилушка, у нього ж ця ліва сторона, у нього навіть двері мінялися. Двері мінялися, вони нові, покрашено качественно. Шагрінь не та. Ну, я по насмотренності, я прекрасно розумію, що таке крашено або не крашено. Можете посмотреть, допустим, як петлі тут відкручувались, як петлі там відкручувались, як двері знімалися. Пройом здесь крашений, шпакльований по лівій стороні. Ну, давайте я вам просто, давайте так. Ну, давайте. Давай. Давайте, мы же два взрослых человека, смотрите, шоу тут за точки. Присветите, могу дать чем? Я вижу, нет, я разбираюсь, я уже вижу. А вот тут видите, что оно какое-то все кривое вот так вот? Видите вот так вот, оно кривое? Вот я вижу, что оно кривое, оно неровное. Смотрите, ТГшка. Самая дорогая типа ТГшка. ТГшка это что? ТГ-3 семерки, толщиномер, это шпаклевка. Вот петля тоже, сюда загляните. Их подмаскировали, но она, вот тут петли менялись. Оно все подвигано типа. Я сразу да так. Я вижу, ну. Ну. Я даже не смотрел сюда. Ну я вам говорю. Вот тут, если багажник открыли, я вам сказал, крыло тут срезалось, филеночка, типа вот это. Или нет? Так не могу сказать. С той стороны тоже крыло у нас тоже подшпаклевано, покрашено. Больше 50%. Типа делал не дилетант. Вот переход, смотрите, вот здесь. Вот это я могу кантику смотреть. Вот тут переходик. Я вижу апельсиновую корку. Не дилетант. Вот это они разбирали, и вот эта херь, наверное, выпала из-за того, что они ее не дощелкнули. Они вынимали вот это, красиво они все сделали, не по-рагульному. Крашено, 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 я не видел, крашено, только, крашено. Ну, да, конкретно показывает. Там двери поменены, она так нормально по левой стороне получила. Нет, тут видно вон шагрень, тут видно, я вижу, что тут крашено, то есть не вопрос. Уже вижу. Вот. Я просто не обращал даже внимания никак. Я не могу понять, что по ней, никто не звонит. Ну как там? Раз в місяць хтось позвонить і все. Ціна хороша, ценник не потужний у вас. Ставили 40, ну типу, не, ну, давай 40, я говорю, ага. Давай. Вона простояла 2 місяці, взагалі, один чек позвонив. Вона говорить, ну давай, ну типу, що, я говорю, якщо хочеш продати, давай поставимо 35 і продадим. Я поміняв ціну, ну от,
и начали звонить. Ну, ви перші, хто так приїхав і конкретно посмотрел. Як ви зрозуміли, цей автомобіль ми навіть не поїхали оглядати на СТО. Чому так? Тому що, ну, по-перше, ми чекали цілий офіційний автомобіль, і з двох умов лише одна. Виявилось, це те, що він офіційний. Але цей автомобіль, він був вже ДТП. Так, він зроблений дуже якісно. От це приклад того, що таке якісний ремонт. Але якщо б цей Volvo відповів вимогам нашого замовника, ми б вже давним-давно закрили цю історію полісейдом. Але не підходить полісейд, тому що там також класно, якісно зроблено, але є побоювання. І ми на стороні замовника стоїмо завжди, тому йдемо далі. Тепер, що стосовно цього автомобіля. Він коштував 35 тисяч доларів. І зазвичай, коли у нас виходить відео, коли машина не дуже якісно зроблена, або ще якась шляпа там є, машина сразу така хірак в ціну. От, наприклад, стоїть 35, ага, тримайте вам 39,5. Це дуже-дуже часта історія. Але тут трошки інакша історія. Хлопчина, що займається купівлею і продажем автомобілів, а це не власник автомобіля, він займається купівлею і продажем автомобіля, він зрозумів, що машина, вона трошки не відповідає ціннику, тому що заявлено, бо вона вже ушкоджена. І це, напевно, вперше або вдруге в історії у нас в компанії, коли машина не стає дорожче, не залишається в ту ціну, а вона падає в ринок. І ця машина після нашого огляду відразу стала коштувати 31 тисячу доларів. Треба зазначити, що 31 – це цифра дуже класна для цього автомобіля. Ну, враховуючи, що він офіційний, що у нього пробіг до 100, що машина ударена, але дуже якісно зроблена. І якщо вдогоночку, то я можу сказати, що от якщо поїдете з якимсь своїм родственником, з тим, хто поверхньо розбирається в автомобілях, вангую процентів на 95%, вибачте, що цього просто ніхто не побачить. І по факту автомобіль вже буде ремонтований. Проходить деякий час, ми шукаємо автомобілі. Ну, тут треба зазначити, що знайти до 40 XC90 після 18-го року – це піпес. Задача просто з зірочкою. Ну, дуже тяжко знайти автомобіль, а всі ж хочуть ще комплектацію класно, так, щоб і шкура коньяк, і потолок був стекляний, і все добре. Це трохи не туди. Комплектації трохи поскромніше, ще можна дивитися, і іноді вони прострілюють. Але ми шукаємо, шукаємо і не знаходимо саме офіційного автомобіля. Тому починаємо дивитися вже в сторону Америки. Але Америка це просто шляпа. От я зараз покажу вам декілька прикладів того, що зараз є на ринку. Тому що іноді буває таке, що Америка класна буває, класно зроблена і легко ударена. Але те, що є зараз, це просто пісос. Друзі, я цього разу не буду вас томити оголошенням цього Volvo, що продається. Я зразу побігу до опису продавця, що пишуть. Авто США з пошкодженням була передня частина, навісне, фари, крила, бампер, капот, радіатори, силовий каркас не пошкоджено. А тепер копіюємо вінко цього автомобіля. Йдемо до Car Vertical, до речі, Car Vertical внизу буде за посиланням, натиснув на котре ви отримаєте 20% знижку. Дивимося на стан автомобіля. Відкрився звіт і ось, друзі, вам фотографія. На що мені казати, що силовий конструкція при такому ударі не порушена. Да, при такому ударі у Volvo треба зазначити, що будуть відкриватися всі двері. Навіть якщо отак от в стовп зайде до лобового скла, бокові двері і задні будуть відкриватися нормально. А це не значить, що з лонжеронами там все добре попереду. Це заслуга Volvo. І тут геометрія. Вона точно порушена. Чому? Тому що вон крила складеться, полки крила складеться. Можна подивитися, що правого лонжерону він не стоїть на місці. Наприклад, це був не дуже класний варіант. Я вам покажу сразу же іншу. Ось другий автомобіль. Він начебто тут виглядає класно і він входить в бюджет нашого замовника. Але якщо подивитися на цю сторону, де вирвана вся ходова і просто тупо немає, то ми розуміємо, що це все шляпа. І я скажу, що це все ми передивилися завдяки Car Vertical. До речі, внизу залишу посилання, натиснув на котре, ви отримаєте автоматично 20% знижку. Тут я залишу для вас промокод 1авто. Ми не витрачали кошти клієнта, ми за один раз передивилися всі машини і на жодну американську машину цього разу ми не поїхали. Але треба шукати далі, і далі ми шукаємо вже... Ну, насправді треба сказати, що замовник нам скинув, пацани, а от з OLX вам автомобільчик. Що таке з OLX? Тут, ну, треба вам розповісти, що таке з OLX. OLX в нашому вигляді це машина,
от якщо машину не можна продати ніде, її продають на OLX. Якщо там на RST не продається машини, авторин, авторія, автобазар, автобазар відвалився, інстаграми, тіктоки, різні площадки, автобазар. Якщо машина не продалась там, вона продається в OLX. Тому для нас OLX був дно. І це перший стереотип, що ми зламали. Ну, по-перше, ну, не ми зламали, а ситуація зламала, що ми були впевнені, що на OLX є машини, а тут ні, тут така ситуація, що хтось додумався в OLX закинуть машину, може хтось подивиться, і тут бац, і подивилися. І треба ще зазначити, що цього автомобіля не було не на RST, не було на авторі, не було в інших джерелах. Вона вперше засвітилася саме на OLX. Ну, OLX так OLX, сказали ми, і заказали цілу купу звітів, Car Vertical і прочу херь. І вскрізь машина чистесенька. І для нас це дзвоночок. А машина-то може бути запросто класна. І тому ми їдемо дивитися автомобіль з OLX. Ми зараз вас не будемо томити дуже довгим оглядом. Ми зараз ставимо коротесенький, даби показати як соцдоказ, що ми їздили дивитися саме цей автомобіль. І дивилися його 2 дні. Перший день і другий день на СТО. І зараз ми перемістимося після огляду саме на сервіс Volvo. І для чого тут сервіс Volvo, я вам потім розкажу. А зараз дивитися те, що машина дійсно зачетна. Всім привіт, один авто. Сьогодні XC90, 18 рік. По склу бачимо тут 18 рік, скло рідне, але має ось такий дефект. Ну, білий колір, але знову ж таки є подряпини по кузову. Якщо так в ідеал, то треба відполірувати. По фарам є сліди піскоструя, є сколи. От, фари тут, до речі, замінювалися. Больна тема, фари у них розтріскуються і запотівають. Так, по зазору. Ну, не дуже подобається, крило тут виступає. От, крило трохи виступає над дверкою. Ось так от, я думаю, видно, десь міліметр чимось. Слідів відвертання по дверцятах не бачу. Все по оригіналу, все по заводу. По поріжку теж все добре. Дверка не фарбована, відкриваємо, дивимося, що внутрі. Так, тут по дверцятах петелька оригінальна. Ні, заводський не прикрас. Стічка добре. Знову ж таки, на порогах є сліди експлуатації. Можна підполірувати, це не є критично. Дверцята не від'єднувалось, ось є заводські непрокраси, як на заводі їх ще збирали. Слідів відвертання, віднімання я не бачу. Все добре, все чудово. Досить непоганий автомобіль. Так, на шкірі бачимо, тут трохи вже у нас є ось так деформація шкіри, не вистачає фарби. І все, шкіра, салон не перешивався. Наслідки експлуатації, треба їм чистити. Кермо не фарбувалось, не перешивалось. Це оригінальне. Сама шкіра на підлокітнику нормальна. Пластик нормальний. Шкіряне сидіння це нормальне. Тут бачимо трохи вже ця наліпка. Ну, то що там, як правильно це робити. Вона так трохи зносилася, але сидіння само в нормальному стані. Підлокітник. Опа. Я думаю, їм ніхто тут не користувався. Немає ніяких пошкоджень, дірок, все добре, цілий. Трохи брудно, треба почистити. Бачу те, що капот у нас тут не крутився. Ага, у нас тут все ж таки стоїть вібаста. Да, у нас тут машина укомплектована автономним підігрівачем салону. Тут буклі теж розбиралися, кліпси пластикові, розбиралися. Не зовсім вони тут на місці стоять. Ось пухлі не вистачає. От турбокомпресору трохи щось він тут вже викидає. Ось я бачу тут трохи нальоту. Все добре, запотівань по ньому не бачу. Єдине, що я ж кажу, бачу по компресору. По підкапотці я не бачу ніяких тут активних слідів запотівань. Так, задній лонжеронний, тут все у нас чотенько, все гарно. Зауважень ніяких по цьому немає. До речі, дуже цікава ситуація. Автомобіль, який не має пружин. От, Volvo. Тобто це суть конструкції. Тут є у нас ось такий от, така рісора, от, композитна, з композитного матеріалу. Схоже, це типу а-ля на пластик, але це не пластик. З кульовими опорами, до речі, вони мають знос і лівий, і правий, їх треба замінювати. Так, подушка ціла, розтріскує. Ну, трошки ось так воно потріскує, але це не розірвано, це від старіння, це нормально, знову ж таки. Як ви побачили, авто дійсно класний, вартий уваги. Да, це моментом. Моментом це комплектація. Комплектація це, типу, із розряду бічовий, саме дешевше, що є
у світі Volvo. Тобто дешевше вже нічого нема. Звісно, що якщо подивитися там в сторону Америки, котру ми вже показували, в якому стані Америки, але там може бути і AirDesign, можна дивитися і Inscription, але до сраки та комплектація, коли нема цілого кузова у автомобілі. Тому ця історія не про це. Тут треба зазначити трошки іншу історію. Як ця машина взагалі на Уеликсі очутілась, заказалась, яке слово підібрати? Опинилася, дякую. Це взагалі історія про те, як цей автомобіль опинився на OLX. Так от, людина, що продає цей автомобіль, він зовсім не з світу автомобілів. Він в душі не чаяв про те, що є купа інших сервісів. Він що, де об'яви? Ага, OLX. Ну окей, буде на OLX. Хірак, і машина з'явилася на OLX. Тобто це більш випадковість. Особисто ми для себе цей стереотип трошки підламали. Але я вам обіцяв другий стереотип. І другий стереотип – це Volvo сервіс і його божественна діагностика. Тут мені, ну так як я обіцяв не ругатися, зараз мені треба буде трошки вибирати слова. Ну, ми вже знаємо про те, що цей автомобіль, він обслуговувався на цьому сервісі, причому весь час гарантійного періоду і до цього моменту. Тобто, розумієте, що місяць назад автомобіль був саме на цьому сервісі. І, звісно, що нема нічого поганого в тому, щоб, ну, принаймні, замовник каже, хлопці, давайте поїдемо ще на ділер, подивимося цей автомобіль. Звісно, нам-то що? Нам, поїхали, подивимося і, можливо, якийсь досвід у них там дьорнемо. Але я вам зараз, перед тим, як ми почали все знімати, зайшов Саша і почав розповідати своє враження від ділера, від Volvo на цьому сервісі. Він був вперше, до цього йому не доводилось тут бути. Я просто включив камеру і давайте послухаємо. Ну, коротше, розказую. По поводу Volvo или по поводу чего-то спрашивал? Прокляв. Приехал, да, я ставил кляву. Я звоню и говорю, так и так, говорю. Я звоню, я хочу записаться на диагностику. Говорю, что вы вообще делаете, что вам надо? Говорю, ну мне предпродажка только урезана. Говорит, смотрите, предпродажка, мы делаем вам диагностику ходовой, осматриваем там узлы, агрегаты на предмет подтекания, запотевания, делаем вам компьютерную диагностику, только сразу говорим, пробег мы не можем подтвердить. Я говорю, подождите, так это Volvo. Я Volvo XC90 еду к вам на Volvo. Говорит, нет, мы пробег не сможем подтвердить, сказать, оригинальный или нет. Говорю, не надо диагностику, я сделал. Второе. Лакокрасочное покрытие. Говорю, давайте так, без лакокрасочного покрытия, без компьютерной диагностики. Сейчас, говорит, он там долго высчитывал, что-то вычеркивал по компьютеру минут 5. Жду, он говорит, 1600 гривен. Говорю, ну окей, хорошо, 1600 так 1600. Едем, хотят на Volvo, поедем на Volvo. Приезжаем на Volvo. Захожу к менеджеру, говорю, так и так, я такой-то записывался, вот хозяин, техпаспорт, он записал, короче, говорю, я хочу быть, присутствовать при осмотре автомобиля. Говорит, нет. Я говорю, почему? Говорит, техника безопасности. Говорю, давайте бумажку. Касочку, жилеточку. Я вам напишу о том, что я несу ответственность за себя, если он упадет, вы не несете никакой ответственности, я расписываюсь, все, т-т-т. Говорит, ну ладно, говорит, хорошо, не надо, верю. Все. Ну я вас туда провожу, я с вами там буду находиться. Ну окей, на здоровье. Говорю, хорошо, я не против. Говорю, все, я могу идти. Мы можем идти. Он говорит, нет. Сейчас сначала смотрит мастер. Говорю, хорошо, я вас тогда предупреждаю, я буду, говорю, вести видеозапись. Говорит, а зачем? Говорю, ну я хочу так, мне хочется. Говорит, ну окей, хорошо. Они загоняют машину. Я вижу по камерам, мы идем пить кофе. Я вижу по камерам, они час там что-то типа возле машины кто-то лазит. Потом он мне звонит, я оставил свой номер. Он мне звонил, говорит, ну, теперь могу вас проводить. Я же беру, я иду, и покупатель потенциально идет туда, начинаю смотреть. До этого машина была на сервисе в январе месяце, делал полное ТО, и по словам продавца, она просто там, ну, я реально вижу, там сделали в ней все. Даже дополнительный аккумулятор поменяли, все жидкости во всех редукторах, все сделано, все просто. И он такой подходит, менеджер такой, ну, в общем, тут два нижних рычага, все, и... Я говорю, стоп, я же на продавца. Я говорю, как, вы же в январе делали? Ну, это же процесс, мне, типа, ни одного дня, что они приходят. Причем двум. Ну, хоть одному я поверю, но двум нет. Ну, нижний, я понимаю. Он говорит, ребят, он говорит, тает недорого, 1030, все. Херня. Ну, патрубок вот этот, забора воздуха, а он там просто, там мох. Ну, я записал. Там просто мох. Он там уже мокреет, ну, я не знаю, тысяч, наверное, 30, как минимум.
Хорошо. И нижний патрубок, само крепление там на интеркулер, надо поменять соединение. Или, на надувайку, да, или на основной? Я уже не помню. Ну, не важно. Ну, в общем, да, в общем, потеет. Хорошо. Я стою, начинаю светить, защита висит. Я говорю, а защиту снимали? Да-да, снимали, да, защиту. Я же подхожу с фонариком, свечу. Говорю, не снимали. Вон, болты. Тут нету типа ключа, чтобы кто-то крутил. Я не вижу. Я не знаю, я сейчас позову мастера. Подходит мастер. Укладочка. Маникюр. Приятный аромат. Во, ну вот круто, вообще вот бомба просто. Ну вот человек реально, если неудобно там чувствовал, но вот я так стою, типа, говорю, а что это? Сейчас снимем. И начинает ее крутить. Ему на укладочку пыль засыпется. Думаю, давай крути. Запотевание на подтоне двигателя. Там по болтам типа чуть-чуть подсачивается, бывает. Говорю, есть. А вот вы ее не сняли, какого хера? Не, ну это же запотевание, и потом начинается диалог. Подпотевание, запотевание, течь. Я говорю, один все ведет к тече. Поэтому спасибо, что вы ее сняли после того, как я попросил. Я не понимаю, за что платится такая сумма при диагностике. Если машина, ну, можно сказать, там новая. Хотел, кстати, заснять видео там в Инстаграм на тему «Угадайте, какая машина» или что такое композитная рессора. Ну, короче, не заснял уже все. Они меня там все затрахали, короче. Я быстренько отснял, показал нашему заказчику, говорю, вот это плохо, вот это плохо, вот это плохо, вот это, говорю, тоже плохо. Говорю, идемте пересчитать, вот это все плохо, сколько будет стоить. И говорю, если это, говорю, не критично, если это все сделать, если человек уступит, машина хорошая. Она не конченная абсолютно, она вся живая, здоровая, красивая, с двумя комплектами резины, с двумя ключами и с торгом 100 тысяч гривен, кстати. Я с Виннера как вышел, я посчитав, і стеклового було замінити оригінальне з подогрівом, і на цю суму з ним стравувався. Що можу сказати? От Олександр був вперше, і він вражений. Я його розумію, я колись там 10 років назад також був вражений так само. Але я дуже на багатьох сервісах був, що Мерседес, що БМВ, що Рено, що божественне Тойота, скрізь одна і та сама шляпа. Дуже ретельно не роблять діагностику. Ну, тобто, вони там пишуть по часу, наприклад, зробити діагностику там 40 хвилин, або там півтори години, або щось таке. І що вони ці? Просто роблять денюжку, а година часу коштує там X денег, там поможете приблизно там на 850 гривень. І оцей час вони там ходять, щось роблять. І ніхто не хоче заморачуватися, докапуватися до істини, як воно є насправді, і чи дійсно це людині треба запропонувати. Сервіс з точки зору офіціал і людина, от якість, отам не дуже. Тому що зазвичай людей туди не пускають. Он, там твоє місце, сиди десь там, можеш дивитися, що з машиною щось роблять. А як роблять? Куди дивляться? Цього ніхто не знає. Да, у нас дуже багато буває такого, що люди кажуть, ми поїдемо на сервіс, і нам там, ну, це ж офіціали, вони нам дадуть бумажку. Друзі, вам треба бумажка або вам треба якість. Ну, ви спочатку для себе зробіть оцей вибір. Ну, якщо якість, то це трохи в інше місце. Якщо гарантія або бумажка, я правильно сказати, то це сюди. Так, я знаю, що нові автомобілі, вони обслуговуються лише за гарантією, ну, заїхати поміняти мастило. Це дійсно треба робити на ділері, тому що у вас просто банально не буде гарантії. Ладно, я не буду далі розганятися, дуже-дуже довго можна до ранку спілкуватися. Взагалі цьому можна приділити окреме відео. Мій досвід підказує, що на ділері ніхто з вами заморачуватися не буде. І іноді, відверто кажучи, буває таке, що так, поміняти мастило. Ага, поміняти мастило. Все, мастило поміняли, а туди навіть ніхто не приторкався. От якщо я помиляюсь, напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід спілкування з офіціалами. Да, у когось він дуже класний буде, особливо у людей, хто не дуже розбирається в автомобілях. У когось він буде дуже гірким, той, хто також не розбирається в автомобілях. Як би там не було, або в підтвердження, або в простування моїх слів, напишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід з офіціалами. Ну, а у мене на сьогодні все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Динавто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока.